Вітаю на черговому відео на каналі Габіон Плюс. Зараз ми в Східниці у готелі Кроноспа і розкажемо вам, що ми тут робили з Габіонів. Зверніть увагу на вхідну групу. Тут ми використали турецький сланець, який має дуже гарний перелив кольорів. Він переливається від срібного до такого насиченого оранжевого кольору, і в ньому є вкраплення, які дуже гарно на сонці блистять. Для якісного монтажу цього каменю нам потрібно було його підрізати, що ми й робили. Брали спеціальні круги для каменю і болгаркою підрізали кожен камінчик для того, щоб вони щільно лежали. Тому що вони є тоненькими, до 2 см, і за цим каменем ми засипаємо щебінь для того, щоб його гарно розширювало і притискало до сітки. На вхідній групі було завдання виконати габіон півкругом. Це є досить складне завдання, але в нашій компанії ми вже освоїли цю практику і виконуємо її дуже якісно. Для якісної реалізації півкруглих габіонів потрібно забезпечити необхідний радіус. Це мінімум 2 метри. Якщо радіус менший, то на сітці може тріскати цинк, що ми не робимо. Якщо потрібно зробити менший радіус, то ми спочатку варимо габіони у формі півкруга, а потім вже їх цинкуємо і аж потім монтуємо. В цьому випадку не було такої потреби. Ми відразу виставили потрібну форму, змонтували її, і результат вийшов такий, як має бути. Зараз ми підходимо до відпочинкової зони, і вона знаходиться в такому класному зеленому оточенні. В цьому місці габіон виконує роль підпірної стінки, яка має висоту 1,5 метри, тобто він тримає оцю верхню частину, на якій ми знаходимося, і відзоновує її від нижньої частини, на якій стоять столики. А також ми його трошки підняли вище для того, щоб зверху був невеличка така загорожа, яка не дозволяє нам впасти просто вниз. Зараз ми спустилися вниз, тут вже у нас стіна висотою 2,5 метри, вона є підпірна, тримає ґрунт ззаду, і для такої стіни потрібно забезпечити вже товщину. І габіон, як бачите, розділений на такі поверхи, ми це називаємо, і кожен поверх має різну ширину. Нижній там може бути 80 см, потім звужується до 60, і самий верхній вже 40, тому що він вже практично не несе навантаження. Для того, щоб габіони не були основною частиною композиції даного ландшафтного дизайну, замовники та ландшафтники обрали колір такий темний каменю, він називається базальт. Він практично чорний, хоча має такі де-не-де руді відтінки. Цей камінь гарно виконує фонову таку функцію і не створює зайвих акцентів, залишаючи природу в пріоритеті, тому що люди сюди приїхали за ялинками, а не за габіонами. Тут габіон виконує роль підпірної стінки, він відмежовує верхню частину, на якій я зараз знаходжуся, від нижньої частини, між ними перепад від пів метра до метра, але було завдання сюди змонтувати скло. Для такої задачі ми випустили середини габіону закладні, до яких потім приварили додаткову цю конструкцію, а до цієї конструкції вже змонтували скло. Це досить складне завдання, тому що зсередини необхідно випустити ці закладні і таким чином закріпити верхню кришку, щоб вона не рухалася. Для того потрібно ще додаткові закладні випустити, до яких ми причепили вже оцю верхню кришечку. На місці цього готелю був старий радянський готель чи то санаторій, і тут була така бетонна, стара, велика стіна. І вона не гарно виглядала, тому що бетон вже почав тріскати, але тим не менше він залишився міцним. І для декорування його використали габіони. Ми той бетон обшили, гарно задекорували. Як бачите, зараз виглядає, ніби це повноцінний габіон. Хоча насправді це обшитий бетон. А в цьому місці вже стіни не було, і ми вже такими сходинками перейшли, зійшли на рівень нижче і зробили лаконічне завершення цього габіону. Зараз я знаходжусь біля підпірної стіни, яка знаходиться в самому низу цього комплексу. Тут була задача укріпити
берег висотою 3 метри. І ми з замовниками довго над цим думали і прийшли до рішення, що краще це зробити двома підпірними стінами висотою по 1 метру, а середній метр забрати ухилом ділянки. Це нам дало перше, що гарну клумбу посередині для озеленення зони басейну, а також нижньої частини. А друге, це нам забрало височезну стіну, яка тут могла з'явитися. Тобто перебувати тут зараз значно комфортніше, ніж якщо б була трьохметрова стіна. Тому, якщо ваша ділянка дозволяє забрати декілька метрів для ухилу, то вам не обов'язково робити височезну стіну, а можна зробити дві стіни або навіть три. І таким чином у вас з'явиться і гарна зелена частина на території, і ви укріпите свій берег. Таких красивих об'єктів у нас є багато, і ми вам будемо про них всіх розказувати. Якщо у вас є об'єкт, який потрібно укріпити, поставити паркан або підпірну стінку, ми це все для вас можемо зробити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, лайкайте нас, коментуйте, ми дамо відповіді на всі ваші запитання і чекаємо вас в наступних випусках.